63-річний запоріжець Віктор заповнює обліковий лист у пункті щеплення, що у Комунарському районі, аби отримати третю дозу вакцини від COVID-19. В наявності лише коронавак. Я в прошлому году делал дві прививки коронавака на заводі. Ну, так-то год пройшов у мене хорошо. Без проблем я не использовал свои финансы. А в этом году решил, что раз такой у меня возраст тяжелый, наверное, все-таки в этот раз прививку сделаю. Иначе финансы будешь сильно тратить, я знаю. Особенно пенсию не очень хорошо. Другу дозу вакцини вирішила зробити і запоріжанка Віра. Каже, це своєрідна підстраховка щодо можливого спалаху коронавірусної інфекції. У мене подружка пішла, і муж її, і сусіди теж пішли. Всі зробили, ну, поки нічого, всі нормально себе чувствують. Протягом останніх двох тижнів щодня вакцинують від 50 до 70 людей, каже лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 Тетяна Белицька. Це зв'язано з тим, що у нас вже, ну, у них підходять сроки також, вони приходять на бустерну ревакцинацію. Тому можна сказати, що зараз більше. І трошечки зменшилась напруга з приводу, ну, спочатку була паніка, так, і на початку лютого не всім було до вакцинації. Зараз це люди трошечки заспокоїлись, і вони вже приходять. Ми працюємо кожен день, крім суботи та неділі. І наш пункт вакцинації не зачинявся на початку війни, і працюємо ми щоденно. Зараз ми спостерігаємо збільшення захворюваності пацієнтів і при призначенні лікарями проводимо ПЛР-діагностику пацієнтів. У півтора рази збільшилась кількість підтверджених випадків захворювання на коронавірусну інфекцію за останні два тижні, розповідає генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. Щодня виявляють близько 200 хворих на COVID-19. Прогнози невтішні. Чому? Оскільки в країні є війна, в країні, мабуть, можуть бути проблеми з газопостачанням, з електропостачанням. Тобто ми очікуємо, що певна кількість населення буде перебувати в умовах, пов'язаних з охолодженням, зі зниженням температури. Тобто ми повинні готуватись до серйозного сценарію. Єдиним уніфікованим заходом попередження розвитку хвороби у важкій формі є вакцинація, каже Тарас Тищенко. Станом на сьогодні є вакцина CoronaVac і вакцина Johnson & Johnson. Проте ми очікуємо наступного тижня більш глобальної поставки для забезпечення всіх пунктів вакцинації вакцини Johnson & Johnson та, можливо, Pfizer. Початок загострення епідеміологічної ситуації захворювання на гострі респіраторні хвороби, а також коронавірус, прогнозують після 15 жовтня, сказав Тарас Тищенко. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.